Так, слышишь, подожди, мне отвечать или читать? Читать. Читать? Да вы что? Починати? Шановні мешканці громади, відповідно до пункту 7 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, я, Височанський селищний голова, звітую про свою роботу у 2023 році перед територіальною громадою. У 2023 році селищна рада продовжувала працювати в умовах воєнного стану, який був введений указом Президента України від 24 лютого 2022 року за номером 64/2022 про введення воєнного стану в Україні зі змінами. Загальний склад ради складає 26 депутатів. Протягом 2023 року достроково склали повноваження 8 депутатів. Натомість визнані обраними наступні за черговістю 6 депутатів. На кінець 2023 року депутатський корпус складає 24 депутати. Протягом 2023 року було організовано та проведено 17 пленарних засідань сесії Височанської селищної ради 8-го скликання. За результатами роботи ради було прийнято 461 рішення. Також за минулий рік було проведено 40 засідань постійних комісій Височанської селищної ради та спільне засідання. Для реалізації цілеспрямованого плану дій з розвитку найважливіших напрямків роботи громади протягом 2023 року діяла 31 бюджетна програма, з яких саме в минулому році прийнято 11 програм. Виконавчий комітет протягом 2023 року провів 24 засідання, які були спрямовані на вирішення соціально-економічних, адміністративно-господарських, житлово-комунальних та інших важливих проблем громади. Виконавчий комітет, що стосується роботи з зверненням громадян, то за 2023 рік надійшло 5190 звернень, що на 50%, 1% більше, ніж у 2022 році. Протягом звітного періоду спеціалістам з питань реєстрації місця проживання було надано 5727 послуг. З декларування реєстрації місця проживання, перебуття, зняття задекларованого зареєстрованого місця проживання, перебування 1322. Видано довідок інформації РТГ Височанської громади, витягом з РТГ ДМС України 4407. Станом на 28 грудня 2023 року на території Височанської громади зареєстровано СМТ Бабаї 5756 осіб, селище Затишне 100 осіб, СМТ Високий 9136 осіб, селище Нова Березівка 953 особи, село Ржавець 333 особи, СМТ Покотілівка 7186 осіб. Всього по громаді зареєстровано 23 740 осіб. Згідно з державною реєстрацією актів цивільного стану, в 2023 році було видано про шлюб 22, в 2022 році 85, про народження 46, в 2022 році 48, з них хлопчиків 28, дівчаток 18. Про смерть видано 482 довідки. За 2022 році 571. Перейду до місцевого бюджету. Основні зусилля були направлені на виконання дохідної частини бюджету та раціональне використання коштів для її сталого розвитку. У минулому році дохідна частина бюджету розділилася таким чином. Офіційні трансферти 47,3%, додаток та збір на доходи фізичних осіб 19,6%, єдиний податок 12,2%, внутрішні податки на товари та послуги 5,4%, податок на майно 3,7%, інші 11,8%. За 12 місяців 2023 року видаткова частина бюджету по загальному та спеціальному фонду виконана таким чином. Освіта 34,5%, економічна діяльність 26%, ЖКГ 20,4%, ОМС 11,2%, культура, молодь та спорт 3,2%, соціальний захист 2,4%, інші 2,3%. Освіта є однією з найважливіших сфер життя нашої громади.
попри виклики, які постали перед освітянами, повітряні тривоги, ракетні обстріли, відключення електроенергії, педагогічна спільнота Височанської селищної ради у 2023 році тримала свій освітянський фронт. І поки ЗСУ билися за волю і майбутнє України, педагоги виховували саме це майбутнє, надавали йому необхідних знань, умінь, життєвої мудрості. Селищною радою збережено мережу закладів освіти. У 2023 році в громаді функціонувало 3 заклади дошкільної освіти, 6 загальноосвітньої і середньої, 1 позашкільної освіти. Існуюча мережа повністю задовольняє потреби мешканців громади в наданні освітніх послуг. У всіх закладах відбувався повноцінний освітній процес в режимі онлайн. У жодному закладі не оголошено простій. Серед здобувачів освіти 172 внутрішньо переміщені особи, 620 учнів шкіл та 77 вихованців садочків, перебуваючи за кордоном, залишаються учнями закладів освіти нашої громади. Бюджет відділу освіти у 2023 році склав більше ніж 101 мільйон 386 тисяч 765 гривень. У 2022 році було 99 мільйонів 605 тисяч 857 гривень. Педагогічним працівникам у повному обсязі виплачено кошти на оздоровлення, премію до Дня працівника освіти, збережено надбавки педагогічним працівникам закладів освіти за престижність у розмірі 20%, працівникам бібліотек 50%, надбавку за вислугу років педагогічним медичним працівникам, шкільним бібліотекарям. Жодним працівником не припинено трудові відносини. В нових незвичних реаліях працювали заклади дошкільної освіти. Опанування інформаційно-комунікаційними технологіями та застосування цифрових методів навчання в практиці діяльності закладів дошкільної освіти стало основою для швидкого переходу в умовах воєнного стану до роботи в дистанційному форматі. Взаємодія з родинами вихованців відбулася переважно в форматі педагог, батьки, дитина. Під керівництвом педагогів дошкільнята брали участь у дистанційних онлайн-конкурсах та олімпіадах. Виборювали перемоги. Вихованці закладів дошкільної освіти громади стали активними учасниками та призерами багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Так, хореографічний гурток «Намиснички» Покотилівського садочка отримав гран-прі 3-го міжнародного конкурсу «Щасливого Різдва». Стабільно працювали в звітному році заклади загальної середньої освіти. В умовах воєнного стану продовжувалося впровадження концепції «Нова українська школа» шляхом застосування дистанційних технологій з урахуванням сучасних інноваційних форм і методів навчання, що відповідають державним стандартам освіти. По закінченню 2022-2023 навчального року всі випускники закладів загальної середньої освіти отримали свідоцтва про здобуття базової 235 учнів та повної загальної середньої освіти 132 учні. 13 випускників 9 класів отримали свідоцтва з відзнакою. 17 випускників 11 класів отримали медалі. Високий рівень знань при проходженні національного мультипредметного тесту виявили 3 випускників, які отримали найвищий результат – максимальні 200 балів. Це Кондрат, Валерія та Мерещиченко Владислав, ученики 11 класу, Височанський ліцей номер 2, Мерещиченко Анастасія, учениця 11 класу, Покотилівський ліцей, Промінь. Від селищної ради ці учні отримали одноразову заохочувальну стипендію у розмірі 5 тисяч гривень. Організація освітнього процесу за дистанційною формою навчання викликала необхідність до корінних змін в організації роботи з обдарованою учнівською молоддю. Відділом освіти та закладами освіти були створені умови для проведення олімпіад, конкурсів з отриманням безпечних умов. Учнями у 2023 році отримав більш ніж 50 нагород. Незважаючи на воєнний стан, педагогічний колектив Центру позашкільної освіти «Джерело» виконує головну мету освітньої діяльності закладу – створення умов
для забезпечення права дітей та учнівської молоді на здобуття якісної позашкільної освіти. Педагоги закладу організують не тільки змістовне дозвілля дітей, але й забезпечують їх психологічну підтримку. 157 гуртківців закладу брали участь у 38 конкурсах від обласного до міжнародних рівнів, виборовши 70 перемог. 2 червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей я провів офіційний для переможців міжнародних всеукраїнських обласних олімпіад, турнірів, змагань та конкурсів. Мені дуже сподобалось, що прийом відразу перейшов у формат невимушеного спілкування. Учні не тільки розповідали про свої успіхи, а й планами ділились про розвитку громади. Унаслідок військових дій зросла чисельність дітей, які потребують особливої підтримки в освітньому процесі. В 4 школах громади навчаються 19 дітей з особливими освітніми потребами. 6 практичних психологів, 3 соціальні педагоги, 12 асистентів вчителів здійснювали психолого-педагогічний супровід цих учнів. Хочеться відзначити, що педагогічна спільнота нашої громади взяла участь у щорічній конференції Асоціації керівників закладів освіти «Відродження гімназії України», що відбулась на Волині у жовтні 2023 року. Педагогічний колектив Покатилівського закладу дошкільної освіти взяв участь у міжнародному проєкті «Сприяння освіті». Відзначено дипломом переможця Всеукраїнського фестивалю «Сучасне дошкілля під крилами захисту» Олену Тимошенко, інструктора з фізичної культури Покатилівського садочка. Педагогічні колективи Бабаївського ліцею та Центру позашкільної освіти «Джерело» отримали перемоги обласної виставки «Освіта Харківщини 21 століття». Височанський ліцей номер 2 Покатилівський ліцей «Промінь» стали учасниками національного проєкту «Співдія ноут» та отримали 60 ноутбуків для учнів, які не мали особистого обладнання для вивчення предметів під час дистанційного навчання. Посилення заходів безпеки у закладах освіти – це один із моїх пріоритетів. У всіх закладах освіти проведено комплекс заходів щодо забезпечення захисту життя і здоров'я учасників освітнього процесу, створення сприятливих умов для реалізації державної політики у сфері пожежної безпеки та цивільного захисту. На ці заходи залучено більш ніж 500 тисяч гривень. З метою вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, надання домедичної допомоги на базі Височанського ліцею номер 2 відкрито клас безпеки. Закуплене обладнання також для класу безпеки Покатилівського ліцею «Промінь». На облаштування 2 класів безпеки залучено 280 тисяч гривень. Працівники усіх закладів та відділу освіти пройшли навчання з цивільного захисту на базі Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування ДСНС України з мінної, пожежної безпеки, першої медичної допомоги. Першозачерговою задачею влади громади є покращення умов навчання учнів та вихованців. І хоча освітній процес сьогодні триває в дистанційному форматі, стан приміщень більшості закладів освіти готовий відчинити двері для учасників освітнього процесу. У 2 найбільших закладах Покатилівський ліцей «Промінь» та Височанський ліцей номер 2 продовжуються роботи з капітального ремонту будівель. Замінюються системи опалення, покриваються оздоблювані матеріалами стіни. В 5 закладах освіти оновлено підлоги новим лінолеумом, облаштовано сучасними матеріалами стелі, встановлено нові двері в 6 закладах освіти, встановлено нові огорожі біля закладів освіти та упорядковано території. У Височанському ліцеї номер 2 триває ремонт кабінетів, замінюється санітарна техніка. У Покатилівському ліцеї «Промінь» відремонтована мала спортивна зала. Завдяки участі в міжнародних проєктах у Покатилівському ліцеї «Промінь» за рахунок коштів ЮНІСЕФ повністю замінено вікна, що були пошкоджені внаслідок ракетного удару. Громадою отримано шкільний автобус для Височанського ліцею номер 2 від Королівства Данії. Благодійні організації передали закладам освіти 11 генераторів. За рахунок державної субвенції та коштів місцевої ради виготовлена проєктна документація та будівництво захисту споруди на території Височанського ліцею. За кошти місцевої ради виготовлено проєкт на капітальний ремонт покрівлі Покатилівський ліцей «Промінь». Культура. В умовах воєнного стану заклади культури постійно шукають нові форми
роботи, і це їм дається. У клубних закладах протягом 2023 року працювало 19 творчих колективів творчих, загальна кількість вихованців складає 501 учасник. У звітній період творчі колективи стали активними учасниками та призерами багатьох міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів. У 2023 році після реорганізації та реекспозиції відновив свою роботу Бабаївський історико-краєзнавчий музей на громадських засадах. 27 липня 2023 року музей відсвяткував своє 45-річчя з дня заснування. 8 липня в СМТ Бабаїв відбулося святкове відкриття туристичного пішохідного маршруту «Стежка Сковороди. Мандрівка джерелами». Він став справжнім подарунком для міндриків та шанувальників українського поета-філософа Григорія Савича Сковороди. 3 роки за підтримки Височанської селищної ради над створенням маршруту працювала ініціативна група «Сковорода Крок». За це їм велике дякуємо від цієї громади. Пишаємося, що на території громади на 100% функціонують публічна бібліотека та її 4 філіали, які обслуговують 4177 користувачів, з них 1181 дітки. Бібліотечний фонд складає 37 931 примірник. Наші бібліотеки – це спільнота небайдужих активних людей, однодумців, які народжують ідеї та втілюють їх в життя. Бібліотеки працюють як центри дитячого розвитку та творчості, і як культурно-освітні центри, де проходять творчі зустрічі з письменниками, проводяться тематичні семінари та соціальні виставки, надається психологічна допомога. Хочеться відзначити і наші школи мистецтв. Попри виклики війни, в Бабаївській та Височанській школах мистецтв продовжують працювати 9 відділень та навчаються 276 вихованців, які прагнуть і хочуть розвиватися. Для забезпечення освітнього процесу у 2023 році оновлено матеріальну базу. Спорт. Навички спортивної майстерності юні мешканці громади здобувають у Височанській дитячо-юнацькій спортивній школі, в якій працюють 10 спортивних секцій, де займається 360 вихованців. Вони постійно беруть участь у змаганнях від обласного до міжнародних рівнів. Хочеться особливо відзначити відділення: футбол, волейбол, спортивна аеробіка, спортивне орієнтування, карате та бокс. Так тримати. В умовах воєнного стану робимо все можливе для розвитку дитячих спортивних талантів, які в подальшому прославлять рідні спортивні клуби та Височанську громаду. Але ми проводимо і свої спортивні турніри Височанської громади. І один з таких – це щорічний турнір з баскетболу на Кубок пам'яті Сергія Романенка. Також у вересні минулого року ми традиційно проводимо Кубок з футболу серед ветеранських команд, присвячений пам'яті Бориса Прокофійовича Ягунька, на який завітали 6 команд з Харківської області. Тож, коли вам скажуть, мовляв, що не той спорт в селах, рушайте до нашої громади. Медицина, збереження здоров'я наших громадян та забезпечення належного функціонування медзакладів у пріоритеті моєї роботи та роботи селищної ради. Первинна та часткова вторична медична допомога мешканцям нашої громади надається КНП Харківського району. У 2023 році витрати на функціонування медичних закладів склали в сумі 1 мільйон 355 тисяч 602 гривни. Вторичний рівень медичної допомоги нашим мешканцям надає КНП Мерефянська центральна районна лікарня, але ми працюємо над розширенням вторичного рівня медичної допомоги, і в подальшому ми закінчуємо ремонт другої будівлі Височанської поліклініки. Там буде відкривати частину лікарів, будемо відкривати такі медичні кабінети. Плануємо, щоб у нас безкоштовно працював мамограф, УЗІ, і є в цьому напрямку вже успіхи. Протягом 2023 року місцевим бюджетом було профінансовано програми, направлені на покращення медичного обслуговування жителів нашої громади, а саме онкологія, орфанні захворювання, транспортне забезпечення хворих з хронічною нирковою недостатністю та програмний гемодіаліз, боротьба з туберкульозом. На реалізацію цих медичних програм у звітній період було витрачено 363 тисячі 163 гривни. 22 вересня в СМТ Високе відбулося урочисте відкриття амбулаторії сімейної медицини, яка входить
входить до складу КНП Центр первинної медицинської допомоги номер 1 Харківського району. Ця подія стала своєрідним символом розвитку медичної інфраструктури в громаді та й дбайливого ставлення до здоров'я мешканців. У 2021 році виконано оновлення фасаду та заміна на дах. З початком повномасштабного вторгнення роботи були призупинені. У 2023 році, за півроку завдяки зусиллям місцевої влади та працівників комунальних підприємств, завершено ремонт будівлі. Встановлено нову систему опалення, проведено водопостачання та каналізацію, облаштовані сучасні медичні кабінети. Встановлено ліфт для зручного доступу до кабінетів маломобільних груп населення. В рамках проєкту «Сучасна медицина в Височанській громаді», який отримав перемогу в обласному конкурсі проєктів місцевого та регіонального розвитку в разовому майбутнє у 2023 році, придбано 6 одиниць програми апаратного комплексу для вимірювання тиску, пульсоксиметрії, 20 одиниць МФУ, 20 моноблоків, 3 сканери ВЕН. Закупівля нового медичного обладнання має велику соціальну значимість для громади. На сьогодні в амбулаторії обслуговувань майже 24 тисячі жителів громади. Соціальний захист. Височанська громада – соціально орієнтована громада. Незважаючи на воєнний стан, на території громади продовжується впровадження соціальної політики держави, яка визнає людину найвищою соціальною цінністю. Відповідальна перед нею та надає соціальну допомогу особам, сім'ям, які потрапили в складні життєві обставини. У 2023 році право на державні соціальні допомоги мало більш ніж 30% місцевого населення та понад 16 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Державна соціальна політика в громаді реалізується службою у справах дітей, відділом соціальної допомоги населення, КУ «Центр надання соціальних послуг» Височанської селищної ради. Протягом 2023 року до відділу соціального захисту населення з заявами звернулись 3249 осіб. Мешканцям громади протягом року було надано одноразової грошової допомоги на суму 1 мільйон 842 тисячі 500 гривень, в тому числі допомога до Міжнародного дня осіб з інвалідністю 85 тисяч гривень. За рахунок обласного бюджету було профінансовано санаторно-курортне оздоровлення 25 осіб з інвалідністю на суму 257 тисяч 454 гривни. У 2023 році продовжиться прийом заяв від осіб з інвалідністю для забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Станом на 1.01.2024 року до відділу соціального захисту населення з заявами, що забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації звернулися 67 осіб. За рахунок комплексної програми підтримка військовослужбовців та учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії в Україні, зареєстрованих на території Височанської селищної ради територіальної громади, а також члени їх сімей, у 2023 році допомогу отримали 16 осіб на суму 160 тисяч гривень. Височанська селищна рада не стоїть на місці у своєму розвитку, і черговим здобутком стало створення комунальної установи «Центр надання соціальних послуг». Утворення центру забезпечує надання соціальних послуг особам та сім'ям, що опинилися в складних життєвих обставинах, громадянам похилого віку, інвалідам та іншим вразливим категоріям населення. З урахуванням потреб, визначених у громаді, надаються 17 соціальних послуг у відділеннях соціальної роботи, соціальних послуг за місцем проживання, пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації. Наприклад, у 2023 році соціальну послугу за місцем проживання отримали 274 мешканці громади, яким надавали 24 соціальних робітника відділення. Їхня праця, реальна турбота та увага – невід'ємна ланка в ланцюгу зусиль громади та міжнародних благодійників у створенні комфортних теплих умов для людей, які потребують особливої уваги. Служба у справах дітей. Близько 18% населення нашої громади становлять діти, тому дуже важлива для нас служба у справах дітей та сім'ї. У минулому році на обліку служби перебувало 92 дитини, серед яких 25 дітей-сиріт, 30 дітей позбавлених батьківського піклування, 12 дітей, 8 сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах через невиконання батьками своїх обов'язків.
30 дітей облікової категорії, що прибули з інших територій. Усі діти облікованих категорій забезпечені новорічними подарунками від Височанської селищної ради. За звітній період влаштовано під опіку 13 дітей, які залишились без піклування батьків. Знято з обліку 6 дітей, які досягли повноліття. Протягом 2023 року проведено 10 засідань комісії з питань захисту прав дитини. На території громади продовжують функціонувати 2 дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується 11 дітей, позбавлені батьківського піклування, та 2 прийомні родини. За 2023 рік заходами співпраці Височанської селищної ради, волонтерів та міжнародних партнерів оздоровлено понад 100 дітей Височанської громади. Протягом всього року заходами Височанської селищної ради надається підтримка сім'ям з дітьми. Житлово-комунальне господарство – це одна з найважливіших галузей в системі життєзабезпечення Височанської громади. Попри воєнний стан, підприємством житлово-комунального сектору створюються всі необхідні умови для комфортного проживання населення в громаді. Є багато досягнень за минулий рік. Так, для потреб громади придбано автомобіль сміттєвоз МАЗ, автомобіль підйомник гідравлічний, джак, екскаватор БУЛ, тракторний прицеп, пристрій для подрібнювання гілок, встановлено 2 твердопаливних котла, в амбулаторії СМТ Високий та адмінбудівлі СМТ Бабаї. Придбано та встановлено башту водокористування СМТ Високий, Зеленгальський та відремонтовано водонапірні башні у СМТ Покатилівка, вулиця Миру, Карачівка та по вулиці Агрономічній. За звітний період проведено ремонти доріг населених пунктів. Поточні на загальну суму 19 мільйонів 500 тисяч гривень. Капітальні на загальну суму 43 мільйони гривень 300 тисяч. За рахунок бюджету Височанської селищної ради придбано та перекладено близько 275 погонних метрів водонапірної мережі, яка постачає воду до СМТ Високий. Проведення роботи щодо відновлення водопостачання, а саме заміна трубопроводу 1040 погонних метрів СМТ Високий, 6 вулиць, СМТ Покотилівка 1 вулиця, СМТ Бабаї 4 вулиці, придбано 1000 метрів водопровідної труби, яка буде перекладена у літній період цього року. Багато придбано насосне обладнання для Покотилівки, проведені роботи щодо прочистки систем водовідведення в населених пунктах та на території селищної ради. Благоустрій. Питання благоустрою є одним із важливих у роботі селищної ради. На всій території громади протягом минулого року здійснювалися роботи з порядкування населених пунктів, доріжніх узбіч, кладовищ, видалення аварійних дерев та кущів. Працівниками відділу благоустрою та робітниками комунальних підприємств проведені роботи з кронування дерев, покосу трави на площі майже 10 гектарів. По всім населеним пунктам Височанської громади організовано подвірний вивіз сміття. Проведені роботи з реконструкції сходів біля залізничної станції Високий, з благоустрою парків та зон відпочинку селищ громади зі встановленням лавок, урн та огорожі. Височанська селищна рада продовжує допомагати жителям громади відбудувати житло, зруйноване під час повномасштабного вторгнення російських військ. За програмою відновлення спеціальна комісія оперативно опрацьовує заяви громадян, завдяки в 2023 році 27 мешканців громади отримали компенсацію на відновлення житлового майна. За міжнародну допомогу мешканців 16 житлових будинків отримали нові вікна. Російське повномасштабне вторгнення в Україну сприпинило багато складних наслідків. Одним зі значущих викликів нашої громади стало масове переміщення населення. На кінець 2023 року в громаді було зареєстровано 16 544 ВПОшники. 614 домогосподарств у нашій громаді надали прихисток 1671 внутрішньо переміщені особи. В громаді повноцінно функціонують 3 пункти незламності, де можна обігрітися, підзарядити свої мобільні пристрої, сховатися від негоди, отримали базову допомогу на випадок тривалих відключень електроенергії, випити чаю. В випадках відсутності електропостачання пункти переходять на цілодобовий режим роботи. У 2023 році наша громада продовжила співпрацю з проєктом «Поліцейські офіцери громади». У звітній період на території громади вже працювали 2 поліцейських офіцери громади та 1 старший дільничий, які забезпечують правопорядок. В серпні 2023 року поліцейські офіцери отримали 2 нові службові автівки. Міжнародна допомога. У жовтні минулого року
11 громадам Харківської області. Я взяв участь у підписанні меморандуму про співпрацю з проєктом «Саїд Говерла». В результаті ми почали отримати комплексну підтримку для посилення інституційної спроможності місцевого самоврядування. 21 грудня 2023 року Височанська громада отримала універсальний екскаватор-навантажувач. Триває співпраця з Міжнародною організацією міграції МОМ, яка на початку звітного року передала громаді намет загальною площадю 1000 квадратних метрів для забезпечення гуманітарних потреб та для підтримки переселенців і людей, які постраждали від війни. Вся проведена робота була б неможливою без наших захисників Збройних сил України, які дали нам можливість жити і працювати на своїй землі під синьо-жовтим прапором. Тому завжди в нашому пріоритеті буде виділення коштів для забезпечення безпеки та оборони. Так, у минулому році за рахунок коштів місцевого бюджету виділено фінансування в сумі 3 мільйона 286 тисяч 198 гривень. Наша громада платить дуже високу ціну за свободу і незалежність. Ми пам'ятаємо кожного нашого героя, який віддав за це своє життя. З метою віковічення пам'яті про них 29 серпня 2023 року в селищах Покотилівка, Високі Бабаї були створені дошки пам'яті. У СМТ Високий відбулося відкриття пам'ятного знаку героям-захисникам. У цьому звіті я зазначив лише частину щоденних справ. В умовах воєнного стану ми своєю командою прагнули забезпечити стабільну життєдіяльність громади. Як відомо, чим міцніший тил, тим боєздатніший фронт. Я дякую Збройним силам України, всім військовим формуванням за захист рідної землі. У 2024 році на нас чекають нові завдання і, об'єднавшись, ми досягнемо нових звершень у розвитку нашої громади. З вірою в перемогу. Слава Україні! Питання. Що там? Питання. Шановні мешканці, я зараз буду відповідати на ваші запитання, які ви будете доставляти. Ірина Черненко, сьогодні вздовж, коли будуть відремонтовані, зроблені тротуарні доріжки на Новій Березівці, вздовж залізничної дороги, бур'янів куча. Вивіз сміття, баки, більше 5000 гривень, це нормально. Баки, більше 5000. Незрозуміле питання, що таке 5000 гривень, вивіз сміття, баки. У нас зовсім другі розцінки. Якщо є такі запитання, будь ласка, ви в письмовому вигляді подайте мені, ми розберемося. Тому що це сума 5000, не зрозуміло, за що це. Чи ви платите, чи вам хтось пропонує. Збирали січа, запалили траву, це що? Сьогодні вздовж залізничної дороги збирали сміття. Я не знаю, це мені невідомо. Сміття збирали силами відділу благоустрою. Але підпал зробили невідомі особи. З боку фахівців ДСНС підпал погашено. Складений акт, поліція вже встановлює особу, яка це зробила, підпалила. Дякую за запитання. Хіменко. Колектив ліцею «Промінь», учні та батьки щиро вдячні вам, Олександру Васильовичу, та вашій... Господи, як я тут... Команді відомо нашого пошкодженого закладу, для створення безпечного та комфортного середовища для учнів, розуміння наших потреб і турботу. Ми роботи ці проводимо, в «Проміні» великий там об'єм робіт, залучені різні і фонди, і ми працюємо в цьому напрямку. Нашими силами хлопців спортивних відкрито там спортивний зал, який було засмічений там в підвалі, і на сьогодні, на теперішній час, в ньому займаються 83 дитини вільною боротьбою. Це теж великий успіх. Купити баки по цій вартості. Ірина Черненко, я хочу відповісти вам, хто це вам пропонує купити бак за 5000 гривень. Зверніться до мене, мій телефон є. Якщо вам потрібно, звертайтесь до мене, я вам все на це відповім. А хто вам пропонує, я не знаю.
що це за ділки вам пропонують, чи будуть оновлювати захисні споруди. Захисні в нас споруди відсутні, але ми над цим працюємо. Я у своєму звіті розповідав, що нам зроблений проєкт. Я буквально 2 неділі назад це питання задав губернатору. Зараз всі наші проєкти знаходяться в Кабінеті міністрів. І при фінансуванні з боку держави вони будуть будуватися. З нашої сторони наш бюджет не дозволяє цього робити, тому що наш бюджет в цьому році на 70 мільйонів зменшено, тому ці ми кошти віддали нашим військовим. Якщо в тому році був біля 300 мільйонів гривень на рік, то в цьому році 230 мільйонів. Тому у нас тільки захищені статті. Чи буде ремонтуватись дорога по вулиці Ціолковського та робитись тротуарні доріжки? Вулиця Ціолковська – це не основна дорога. Нижче у вас проходить Зеленогайська вулиця, мені можна, але ми планували це робити і робили проєкт. На теперішній час, в зв'язку з зменшенням бюджету, ми роботи там не будемо, тому що наш бюджет не дозволяє цього робити. Як тільки закінчиться війна і буде наша перемога, цей проспект Ціолковського буде десь він стоять на першому місці у плані будування дороги, асфальтового покриття. Ну це ж є. Це ж є. Де там тротуари? Ну де там тротуари? На Новой Березовце, возле лестничной дороги. Ще які запитання? Заводу дитячої зайнятості, спорту та культурних заходів Височанської громади. Валентина Пастухова. Що, 1 минута нравится ответить, що це, Валентина Пастухова, гляньте. Просто вона написала, що дивилася. Просто подивилася ще? Ще є запитання? 1024. Щас. Щось вирішується Щось я не бачу. з приводу лікарні на Карачовці. Лікарні там вже нема, давно її нема. Щось вирішується з приводу лікарні, заброшеної на Карачовці. Там же просто жах. Цю землю ми планували для реабілітаційного центру. Подавали наш бюджет і лікарня, у нас вона не планується там робити, а ця територія буде плануватись для вирішення других якихось питань. Ми бачимо там непорядок, ми сьогодні там проїжджали з Іваном Олександровичем Михайліченко, там будуть роботи проведені чисто для того, щоб сміття зібрати, але в найкоротший термін зараз ця територія не планується під щось, там наш бюджет не дозволяє. По вулиці Поштова планується відновлення дорожнього покриття. Поштова. Знизу від вулиці, як де ми зробили? Мімагогі, як там вулиця? Від Театральної вулиці, я вас запевняю, що вже зроблений проєкт, зроблена експертиза, і роботи розпочнуться. Тільки до половини, там, де погана дорога, десь розпочнуться десь через 2-3 неділі. Ви побачите там нове асфальтове покриття по вулиці Поштовій. Що? Валентина Пастухова. Коли нам замінять провода по вулиці Садовій в Карачівці, обіцяли ще років 5 назад, це мені невідомо. Карачівка, де провода, як провода?
в чому проблема там. Якщо є така проблема, ми зараз напишемо листа на районне відділення Харківенерго, щоб вони замінили там може що воно, замикання проходить чи що. Ми повинні знати цю проблему. Я про цю проблему чую перший раз. Перехрестя Поштова Тімірязєва, там замінено труби, і як тільки буде налажена погода, та яма буде заасфальтована, по якій прокладені були труби. На Старом Високом по улице Шевченко сделают лестницу. По Шевченко ми закупили це, якщо це там лестниця, яка йде за Зеленогайським ліцеєм вниз, да? Да, вони десь будуть, це сходинки будуть виготовлені, ну десь це буде квітень і травень. Весь матеріал вже закуплено. Закуплено матеріал було в зимовий період, тому що це звернення було в осінній період, і ми плануємо ці роботи на травень, ну десь на травень місяць. Матеріали вже весь є. Ще давайте, відкривайте. Поставьте нам баки. Где поставьте баки? Где поставить баки? Ну вот, Сумакова обращается, где поставить баки. Где да, подскажите, где поставить баки? Баки мы не будем ставить, потому что никто не оплачивает, а мусор выбрасывают. Ни город Харьков в частном секторе, ни мы не пойдем на этот шаг до тех пор, пока не будет проходить хотя бы 70% оплаты. На теперешний час 37% оплаты. Все выбрасывают, а оплачивать не хотят. В этом есть проблема вывоза мусора. А там где-то было, что-то еще было. Да. Алевтина Шепель. Валентина Пастух. Проблема є, багато проводів зав'язують з собою під час негоди. О, це Валентині Пастуховій відповідає по вулиці. Яка вулиця? Записуйте, яка там вулиця. Садова, по-моєму. По вулиці Садова. Олег Володимирович. Да, Завтра утром обов'язково, якщо потрібно замінити насіп, ми замінимо насіп. Ну це не наша функція, це Райенерго, так? На Обленерго завтра підготувати листа. І ми поїдемо обов'язково подивимося, де там є така проблема. Хорошо? Мусор розтягують собаки. Єлена Сумарокова, відповідаю. Якщо ми збираємо мусор, то можна його підвішувати на забор, щоб собаки не розтягували. Це не наша проблема, це ваша проблема. Погано, що коли їздить машина і збирає мусор. Це добре, що їздить машина і збирає мусор. А не ви вибрасуєте мусор, де куди вам здумається комусь. Вона розтягується. Зараз собаки розтягують, підвішуйте його на свій забор, машина підійде, забере. Головне, щоб ви оплачували цей мусор. Сумарокова, треба подивитися, оплачує вона мусор? У Тимченка кажуть... Безкоштовно. В Тимченка, так ви ж хочете безкоштовно, як в Тимченка. Нас бюджет не дозволяє вивозити сміття безкоштовно. Селище Новобережне. Марина Олейникова. По вулиці Ясеневій, Марина Олейника, ви бачили, що ми зробили там відсипку, і ще ми попрацюємо в цьому напрямку. Щас. Алло. Да, набирайте. Набирайте, добренько, набирайте. Да. Слобожанський, Високий будуть класти асфальт. Будуть класти чи ні? Запитання. Це в подальшому. Цю дорогу, яку ми зробили по вулиці Слобожанській, дякуючи бюджету 2022 року, 2023-го, бюджет це дозволив. В цьому році бюджет не дозволить продовжити нам ці роботи. Я вже вам відповідав, що у нас бюджет зменшено на 70 мільйонів. Сумарокова до нас не доїжджає машина для збору мусору. Ваша адреса Сумарокова. Скажіть, будь ласка, вашу адресу. Договор укладений.
чи ні? І договори. Це в якому селищі це? Сумарокова це Какая фамилия? Ну, сейчас. Я, коротше, 2022 року, 3 бюджет, що то. А це я казав. Треба вішати чужим людям. Ну, це таке, це сумасбродиться. Більше запитань немає. Я дякую всім, хто слухав мій звіт. Якщо будуть запитання у мешканців нашої громади, прошу надіслати мені в письмовому вигляді. Ми обов'язково будемо реагувати та давати вам письмові відповіді. Дякую вам за увагу. До побачення. До нових